Тендер на ремонт дороги Мукачево-Рогатин у 2016-му виграла франківська фірма «Товариство ПБС». 2 мільярди 430 мільйонів. ПБС брала на себе зобов'язання за 3 роки відбудувати цю ділянку. Ми ж розуміємо, що ми знали, що таких величезних коштів нема, і ми не мали права практично об'являти на всю ділянку на 209 кілометрів тендер. І я ходив в Генеральну прокуратуру, давав пояснення все по цьому тендеру. Але тоді фірма зобов'язалася, що вона за 3 роки гарантує як виконати ці роботи, так і вибити фінансування. Товариство ПБС, яке пов'язують з нардепом, членом бюджетного комітету Верховної Ради Олександром Шевченком. Михайло Попович каже, аби виграти тендер на 2 мільярди, підприємство спеціально занижувало ціни. Дуже депінгували на цих тендерах. От якщо було 2 мільярди 450 мільйонів, вони все на 828 мільйонів депінгували, щоб виграти. Ну і звичайно, потім 16, 17, 18 роки йде величезна інфляція. І вони вже не можуть виконувати ті збиток. Я не бачив ні одного нормального бізнесмена, який може собі працювати збиток. Вони тепер говорять, що вони саме по нижчій ціні виконують, але після того, як вже один рік минув, важко починалися роботи, і у нас піднялися кошти в 16-му році, біля 30 мільйонів не зуміли освоїти. Товариство ПБС досі так і не відремонтувало ділянку Мукачево-Рогатин, попри виграний тендер. Ця фірма свого часу сама звернулася до суду з позовом розірвати договір зі службою автодоріг краю. Велика депінговані ціни. І, звичайно, ви самі розумієте, з року в рік у нас інфляція яка. І тому сказати, що по самій нижчій ціні, наша задача, звичайно, одно є, як замовника, щоб ця ціна була самою нижчою, але і якість була самою вищою. Наша позиція була в суді, що хай вони ще працюють, якщо брали на себе зобов'язання згідно умов договору до 2018 року, так як було рушенням суду і зобов'язано. Ми заперечували про розірвання. А вже тепер у кінці року, як закінчився термін дії тієї тендерної угоди, яка в нас була в 2016-му, там було написано, що вона діє до 31 грудня 2018 року, ми розірвали цю угоду і об'явили вже кусками, такими тендерами під наявне фінансування. Торік це підприємство ремонтувало Іхуську об'їзну, адже це теж частина шляху Мукачево-Рогатин. Ремонт відбувся за кошти дорожнього експерименту. Минув майже рік, наразі вже видно якість ремонтних робіт. Дорожнє покриття почало кришитись місцями сильно, де-не-де помітні ями та тріщини, узбіччя не всюди упорядковані, подекуди залишені підрядниками і непотрібний матеріал та з'їздів на суміжні дороги не всюди є. Щодо кілець, які за проектом мали би бути теж облаштовані, їх мало бути 3. Наразі є всього 2 кільця в напрямку Тячева, взагалі відсутнє. Іське кільце до кінця не зробили, місцями пошкоджено на ньому і сам відбійник, острівки до ладу теж не доведені. І навіть там, де нібито є готові, є якісь хиби, таке враження, що все робилося похапки, а це безвідповідально. Треба дооблаштувати, я думаю, що треба обов'язково дооблаштувати дане кільце. Сьогодні стало відомо, що Івано-Франківський окружний адмінсуд своєю ухвалою заборонив службі автодоріг у Закарпатській області підписувати договір з переможцем тендеру на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів. І з переможцем тендеру на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин у межах Закарпатської області. Таке рішення прийнято за позовом ТОВ ПБС. Нагадаємо, свого часу саме товариство ПБС звернулось до суду, аби розірвати угоду на ремонт дороги Мукачево-Рогатин. Коли і як продовжиться ремонт? Ремонт невідомо, а чи доводиться говорити про якість та добросовісність підрядника, висновки робити кожному особисто.